Що нами дуже завадило зробити, ну, походять, це мама каже, що Ющенко спиняє Юлю, а мама, мабуть, буде за Юлю. Поки що знайшов я маму з наймолодшим представником, з яким ми будемо брати інтерв'ю, пані Оксана і Сашко з Кам'янця-Подільського. І, напевно, я пишаюсь, що мама не побоялася взяти такого ще юного, молодого учасника цієї революції. Так що хотів запитати, чому ви приїхали сюди? Але так окремо відповідає мама, окремо відповідає син. І не боятись, не видумуй, сине. Добре? Ну, ви знаєте, я вже говорила, що всі злочини взагалі в нашому житті стаються тому, що люди байдужі. Я не байдужа людина. Я пишаюся своїм народом. Я пишаюся цими людьми, студентами, які мене відвідають. Я не можу стояти посторонньою, коли робиться історія нашої країни. І, ви знаєте, ми сюди приїхали досить рано, то от сльози наповнювали мою душу, тому що це історія, це життя, це сьогодення, і це наше майбутнє. Кожна людина робить свій вибір сьогодні, і цей вибір завжди говорить, яким буде його завтра. Так що я за завтра. Дякую. Сашко хвилюється, знаєте, він зовсім розумів, і він, коли приїхав, він каже, мамо, це революція. Люди голосували на демократичних виборах. А Сашко, 11 років, тобто ти тільки бігав, починав бігати, коли була помаранчева революція, я думаю, що мама також переживала тоді. А зараз не чому приїхав. Це, які відчуття в тебе, скажи, будь ласка? Дмитро Медведєв, Роберт Перебенко-Зародін, приїхав до України в тривалому підійному візиті. Медведєв, звичайно, менш яскравий, ніж Путін. І все ж таки Януковичу було не просто з першого дня. Обидва підписали кілька договорів. Тобі радісно? І Янукович почувався зі своїм новим. Що би ти хотів внести ще в цю революцію? Сам, щось придумати від себе. Нічого.